проїзд в маршрутці – розкіш чи ні? При ціні на пальне в майже 30 гривень за літр водії нарікають на нерентабельність перевезень. Відтак заявляють, або за розв'язання проблеми візьметься міська влада, або вони будуть змушені зупинитись. Сьогодні треба бути готовим до того, що влада мусить йти на непопулярний крок, тобто вона мусить йти на перегляд існуючого тарифу. Натомість львів'яни платити більше не готові. Я б погодилась платити 5 гривень, якщо б збільшили комфорт проїзду. Тобто, якщо буде настільки переповнена маршрутка, як зараз, то платити 5-6 гривень просто немає сенсу. Водії ж запевняють, підвищення тарифів – це не їхня примха, а необхідність. Мінімальною вважають суму 5 гривень, адже з такою кількістю пільговиків грошей навіть на заміну мастила не вистачає. Не секрет, і всі самі бачите, що заходить 10 чоловік, розумієте, а передає тільки двоє. Відтак пасажир платить не лише за себе, а й за пільговиків. Одна з пропозицій перевізників – скоротити перелік тих, хто кричить посвідчення. Ну то хай нам труни заготовлять і всіх на кладовище везуть. І тоді не будуть нікому платити. І тоді не треба буде нікуди платити. Нагадаємо, ще в п'ятницю водії заявили, що не виїжджатимуть на маршрут після 21-ї години. Рекомендовано автотранспортним підприємствам перейти на особливий режим роботи, проінформувавши управління транспорту і зв'язку Львівської міської ради та пасажирів. Зменшити кількість транспортних засобів, задіяних на обслуговуванні маршрутів з 11:00 до 15:00 дня. Скоротити час роботи автобусів увечері до 21:00. Що в свою чергу викликало обурення пасажирів. Відтак відповідь у соцмережах не забарилась. Спілка пасажирів Львова виступила із заявою, в якій рекомендує пасажирам оплачувати проїзд маршрутних таксі міста лише після 21-ї години, а в денний час здійснювати оплату не у розмірі 3 гривень, а по факту якості надання послуг, тобто 1 або 2 гривні на свій розсуд. Це є справедлива оплата за ті послуги, які нам по факту надаються. Якщо автобуси не будуть їздити після 9-ї, то нема чого платити і до 9-ї. Відтак, доколи їздитимуть маршрутки, наразі невідомо. Та водії запевняють, перед впровадженням радикальних змін в дію обов'язково попередять міську владу та пасажирів. А от щодо ціни вирішуватимуть вже завтра на громадських слуханнях. Костянтин Мельников, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Тіло 56-річного чоловіка знайшли навпроти епіцентру на Львівській Кільцевій. Трапилось це майже о 17-й годині. Про чоловіка з розбитою головою посередині дороги повідомили активісти в Арте-1. Міліція та медики швидкої чоловікові допомогти не змогли, лише констатували смерть. Службовцям вдалося встановити особу, втім, хто він, поки не розголошують. Все, що відомо, у чоловіка було хворе серце та травмована нога. 56 років. Так, 56 років. Він взагалі-то інвалід. Швидше всього, що... Він йшов і то смерть наступила таким чином. Ну, не знаю, чи то ДТП, чи то автонаїзд. 30-річний розвідник Олексій Кондратенко ще у серпні пішов захищати Україну. Повернувся з АТО у кареті швидкої. У нього немає сім'ї, батьків, а тепер і лівої руки. Усе, що поки тримає на цьому світі, це підтримка небайдужих, які щодня приходять до Львівського військового шпиталю. Він годинами самотньо лежить на лікарняному ліжку, бо знає, рідні не прийдуть навідати. Олексій Кондратенко – воїн-сирота, який в АТО втратив руку. Спочатку я проснувся, якби ще на броні лежав, потім хлопці мене якби зняли, перев'язали, машина, лікарня. Що сталося, ніхто мені не пояснював взагалі, про втрати теж ніхто не хотів нічого розповідати. Пошкодило не тільки руку. Хлопцеві знадобилось 7 операцій на тілі. Зараз боєць призвичаюється до життя без лівиці. Втім, про неї й далі нагадують фантомні болі. Та попри це, військовий рветься до друзів на фронт. Там залишились мої побратими. У нас у згоді кожна людина якби виконує свою функцію. Якщо когось немає, то це все лягає на плечі тих, хто залишився. Кажуть, що все спокійно, ти головне лікуйся. Останній раз вже говорили, досить лікуватися, повертайся. Про передову поки що й мови немає, кажуть лікарі. Вони продовжують діставати з тіла військового уламки і готуються до важкої операції на потилиці. Попереду якраз нейрохірургічна операція, видалення цих уламків. Приблизно перебування 10-14 днів у нас, а на перспективу це якраз протезування лівої верхньої кінцівки. Вдома у Житомирській області Олексія ніхто не чекає.
Друзі на фронті, тож єдина підтримка – це волонтери, які навідуються до шпиталю. Він молодий хлопець, йому потрібний гарний протез, тому що все життя ще попереду. Наскільки я чула, що добрий протез, який повноцінно може, відносно повноцінно замінити руку, коштує десь в районі 120 тисяч євро. При зараженому курсі – то велика сума. Наразі в хлопця немає ні копійки на протез, тож волонтери закликають допомогти сироті. Христина Влеченська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Через брак фахових військових Львівська академія сухопутних військ достроково завершила навчання випускників. Військові певні, ці офіцери більше потрібні на фронті, ніж у класах. Понад 200 випускників вишукувалися на плацу, аби отримати дипломи, а разом із ним – лейтенантські погони. Вітати новоспечених офіцерів особисто приїхав міністр оборони Степан Полторак. Вперше за історію Незалежної України навчання старшокурсників військового вишу завершили на 4 місяці раніше. Курсантів поспіх не лякає, кажуть, уже готові до бою. Трошки тривожно за те, що в країні зараз такий стан. Коли я ще вступав, було мирно. Я думаю, що всі тут настроєні йти і захищати свою країну. А захищати є кому? Серед молодих лейтенантів у строю – командири механізованих і танкових підрозділів, військові інженери й офіцери-артилеристи, а також розвідники. Артилерія є передовою спеціальністю, яка зараз найбільше вражає противника і обороняє нашу державу. Одразу після урочистостей офіцери поїдуть до військових частин, а звідти і в зону АТО. Втім, Степан Полторак заспокоює, воювати ці хлопці будуть, але не відразу. Зразу в зону проведення тактичних операцій їх ніхто відправляти не буде. Тільки після проведення певних допідготовки і до навчання разом з своїми підрозділами. А щоб на війні і без втрат, йдучи з вишу, військові традиційно кидають монетку. На щастя. Христина Влеченська, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів ТБ. 400 мешканців села Павлокома загинули за те, що були українцями. У 70-ті роковини цієї трагедії пам'ять своїх побратимів приїхали вшанувати нащадки. Український стяг знову замайорів на цих землях. Цьому кладовищу уже 10 років. Нащадки й досі шукають своїх рідних серед переліку прізвищ. Чи знайдуть? Шансів менше, оскільки останній свідок, який пам'ятав про голод та виселення, помер декілька років тому. Діонізій Радин – це є місцевий мешканець, який чудом вижив під час тих подій. Коли почалися ініціативи з відновлення цього меморіального кладовища, Діонізій Радин надзвичайно підтримував, а також і доглядав, порядковував це кладовище. Депортація торкнулася не лише мешканців Павлокоми, але й інших сіл. Серед них – Явірник Руський. У свої 85 пан Ярослав пригадує, як дитиною бігав цими землями. Зараз тут пустка. В нашому селі, як було 5 сундомери, то ще залишалося тільки 2 церкви і 1 хата. О, там не було ліса, там були поля. Не вільно було голубів тримати, щоб якийсь карток за дару сторону не переносили. Цей храм також надбання переселенців. На кириличні вислови та іконостас у час війни збирали усією громадою. Давні розписи залишились до сьогодні. Оцей розпис, який ми бачимо в верхній частині під куполом церкви. Ми бачимо Оранту, але на якому фоні? Ріка Дніпро, Печерські горби, Київські собори, там куполи церков. Кольористика синьо-жовта домінує. А ще у цьому селі охрестили Михайла Вербицького. Про автора народного гімну тут відтепер нагадуватиме пам'ятна дошка. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Концерт живої класики у громадському транспорті. У львівському трамваї зазвучала музика Баха. Михайло – музикант і, як ніхто знає, ледь не кожну ноту написану композитором. Хлопець неодноразово й сам грав у громадських місцях. Але до такої класичної новинки ставиться і застереженням. Вона сприймається зараз як в плеєрі, тобто як фон. Музика, тим більше музика Баха, вона має звучати в концертних залах, щоб люди могли більш серйозніше до цього відноситись. Рогатий транспорт почав свій музичний шлях зранку від залізничного вокзалу. Артисти, які сьогодні з великої сцени філармонії перейшли до трамвайного вагону, діляться своїми емоціями.
емоціями. Грав і на кораблі, і в поїзді, але в трамваї перший раз. Дуже цікаво, дуже добре, тільки трошки хитається. І розумієте, у нас отака штучка називається мунштук, і треба дуже зуби берегти. Бахмаратон – подія світового масштабу, до якої цьогоріч доєднався Львів, додавши свою оригінальну ідею. Працівники електротрансу кажуть, що спеціально запропонували музикантам зіграти в трамваї, адже саме тут щодня найбільше львів'ян. У нас є різні пасажири, є пасажири, які це розуміють, до цього схвально ставляться, а є пасажири, які, ну, на жаль, скаржаться. Завтра буде їздити Бах-трамвайчик в нас з озвучкою, а з 9 березня мали би їхати усі трамваї з озвучкою, з Бахом. Така музична інновація присвячена 330-річчю з дня народження композитора Йоганна Себастьяна Баха. Львів'яни зможуть насолоджуватися творами музичного генія до кінця квітня. Олена Ровенчук, Юрій Руденко, Василь Скопик. Програма «Очі на Львів ТБ».